Що хочу зауважити, що показати демонстрацію різця Богданового, він мене просто вразив. Тобто ручка, зверніть увагу. Тобто без кільця, просто горіхова ручка. Вона склеєна тут з двох частин. І я просто довбаю практично турець дуба. Ні ручка не лопається, ні стамеска. Ну просто я її час від часу підтягую. Хоча ну, досить себе грамотно показую. Ну, можете подивитися. Затовка така тяжка, що її навіть прижимати не треба. Єдиний момент, що я був провтикав і зашпіндюрив, була шляпка зірвана, я думаю, що я відкрутив шуруп, то на іншому стовбі. І пошкодив собі стамеску, тобто зробив, прийшлося переточувати. Так, в попередньому відео я згадував, що я продемонструю, ось, будь ласка, це демонстрація. Обіцяв. Да, рука болить. Ну от. Да, вже треба підтягувати. Ну от, підтягнув. Дальше до роботи. Так, ще раз нагадаю, це то здобую цей стовп поворотний до сходів, здобую ту частину, тут буде накладатися перило, треба перило ще робити, ну, якщо собі уявляєте. От, можливо в когось є якась ідея чи думка, як таке можна рішити такими підходящими методами. Будь ласка, напишіть, скажіть, буду радий новим знанням. Та час від часу треба підтягувати, тому що стамеска нагрівається від роботи і вона сідає. Тобто відпускає метал і завертається чуть-чуть на кінчику. Ну, зауважте той кут, я от тільки що вільху ріжу цією стамескою, тобто оцей кут заточки, він і для вільхи, для дуба, і я впевнений, що і липа буде ним цілком пристойно різати. Так що, отак.
Ну, отак вона. Так вона рубає. Не знаю, чесно кажучи, ну, приємно здивований. Не знаю, яка в мене стамеска витримає такі навантаження. Ну, будь ласка. Що, що бракує? Просто рубає. І зріз, просто блиститься. Блиск. От такий тест стамески. Імпровізований, да? Ну що, шановні виробники, ви готові запропонувати під такий тест стамеску? Я навіть не беруся брати інші. Просто, в мене є кілька. Ну, неохота навіть. Неохота за них чіпатися. Хоча стамески в мене різних виробників непогані, справляються. Але той не справляється так, на чесному слові, тобто на ниточці. От так-то.